Британія готує свої пропозиції щодо ударів вглиб Росії у рамках плану перемоги України. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він провів телефонну розмову з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом і сером Тоні Радакіном. Він обговорив з ним удари вглиб російської території та ситуацію на фронті. В ході розмови Сирський поінформував британського колегу про актуальну стратегічну обстановку та організацію відсічі російській збройній агресії. Також звернув увагу на цинічні порушення міжнародного гуманітарного права і воєнні злочини російських окупантів. Ракетно-авіаційні удари по критичній інфраструктурі України, невибірковість масованих бомбардувань цивільних об'єктів. Окремою темою для розмови стало питання можливості ураження військових цілей на території держави-агресора британською зброєю. Окремо обговорили можливості ураження військових об'єктів противника в оперативній та стратегічній глибині. У даний час британська сторона опрацьовує власні пропозиції у рамках практичної реалізації плану перемоги. Постачання військової техніки та озброєння, підготовка особового складу, а також підвищення ефективності застосування високотехнологічних засобів ураження – є основними стовпами українсько-британського військового співробітництва. Після Феодосії окупанти у Севастополі намагаються сховати паливні цистерни під землю. У Севастополі на нафтобазі Чорноморського флоту ВМФ РФ ворог проводить земляні роботи. Російські окупанти ховають під землю невеликі паливні цистерни і будують капоніри для техніки, прикриваючи все це зверху маскувальними сітками. Активні роботи розпочалися після того, як сили оборони України 7 жовтня успішно вдарили по нафтовому терміналу у Феодосії. Про це пише телеграм-канал «Кримський вєтер». За його даними, мешканці півострова помітили і інші зміни в районі Севастополя. Потік бензовозів у і з нафтобази за останній тиждень збільшився в декілька разів. Від причалів у нафтовій гавані прибрали кораблі і розмістили баржу з відбивачами, аби протидіяти ракетам у разі нових обстрілів. Збільшилася черга з військових бензовозів біля в'їзду на нафтобазу в Інкермані. І також «Кримський вєтер» говорить, що основні сховища в Севастополі розміщені в товщі скелі і будувалися ще при Радянському Союзі із розрахунком витримати ядерний удар. Я ж нагадаю, що сили оборони завдали удару по морському нафтовому терміналу у Феодосії 7 жовтня. Пожежа там завершилася лише вранці 11-го. Супутникові фото нафтобази у Феодосії показують, що там пошкоджені 12 резервуарів із паливом, з яких 8 ущент знищені. В АТЕШ, в партизанському Русі, заявила, що після успішного ураження загарбникам у Криму довелося масово створювати мобільні заправні станції.